Скандал у збірній України. Футболіст відмовився їхати в команду. УАФ оголосила про те, що збірна України Ю-20 у рамках підготовки до чемпіонату світу в Чилі проведе два контрольні матчі. Запрошення на ці матчі отримав нападник Байера Артем Степанов. Український журналіст Віктор Вацко повідомив, що Степанов уже вдруге відмовився їхати в збірну. Довгий час УАФ не змогла отримати остаточного рішення від Артема. Він ігнорував виклик, але згодом відповів: «Я не зможу приїхати», – заявив відомий журналіст. Манчестер Юнайтед цікавиться гравцем збірної України. Український воротар лісабонської Бенфіки Анатолій Трубін може продовжити кар'єру в Манчестер Юнайтед, повідомляє твіттер-паблік J. George Jazz. За інформацією джерела, грант англійської прем'єр-ліги, який влітку має намір позбутися свого першого номера Андре Онана, виявляє інтерес до підписання 23-річного воротаря португальського клубу. У поточному сезоні Трубін зіграв за Бенфіку 47 матчів, у яких пропустив 48 голів. Контракт Анатолія з лісабонським клубом розраховано до літа 2028 року. Ринкова трансферна вартість українця складає 25 мільйонів євро. Шановні глядачі, а перед тим, як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами. Відомий український клуб отримав трансферний бан. Полтавська Ворскла, яка виступає в українській прем'єр-лізі, отримала черговий трансферний бан від ФІФА. Інформація про це покарання з'явилася в офіційному реєстрі організації. Обмеження набули чинності 26 травня 2025 року. Полтавський колектив не зможе реєструвати нових футболістів протягом 3 наступних трансферних вікон. Це вже третій трансферний бан. Вперше Ворскла отримала бан 8 квітня, вдруге клуб покарали 30 квітня. Кожен із цих банів має термін дії на 3 найближчих вікна. Причина таких рішень – невиконання з боку полтавського колективу фінансових обов'язків перед колишніми гравцями. Збірна України втратила гравця. Українська асоціація футболу офіційно оголосила про виведення зі складу національної збірної України на червневі матчі півзахисника Житомирського Полісся Олександра Назаренка. Причиною такого рішення стала травма, про яку сам футболіст розповів раніше. Наразі невідомо, чи планує головний тренер команди Сергій Ребров додати до заявки гравця, який зможе замінити Олександра. Нагадаємо, збірна України 7 та 10 червня зіграє матчі з Канадою та Новою Зеландією в рамках товариського турніру Canadian Shield. Арда Туран офіційно очолив Шахтар. Турецький фахівець та колишній тренер Eyüpspor'a очолив Шахтар. Угоду з 38-річним фахівцем розраховано до літа 2027 року. Він стане 39-м наставником в історії донецького клубу. Після кар'єри гравця, яку він офіційно завершив у вересні 2022 року, уже навесні 2023-го Туран розпочав тренерський шлях у Туреччині. Очоливши Eyüpspor із першої ліги Туреччини 14 квітня 2023 року, команда у дебютному сезоні виграла чемпіонат та вийшла до елітного дивізіону, а вже наступного сезону 2024-25 років Eyüpspor фінішував 6-м у чемпіонаті. Генеральний директор Шахтаря заявив, що донецький клуб має намір виграти Лігу чемпіонів. Генеральний директор Шахтаря Сергій Палкін прокоментував призначення Арди Турана на посаду головного тренера команди. Арда Туран – перспективний та амбітний тренер із досвідом роботи в надзвичайно конкурентному турецькому чемпіонаті. Як гравець, він є справжньою легендою європейського футболу, і я вірю, що разом із Шахтарем він приречений на не менш успішну тренерську кар'єру, таку, що принесе клубу трофеї як в Україні, так і на міжнародній арені, сказав Палкін. Капітан «Епіцентра» назвав причину, чому не виконує гімн України.
Капітан «Епіцентра» Андрій Бежанар у коментарі для Трибуна.ком підтвердив, що не виконує гімн України через релігійні переконання. Нагадаємо, перед початком матчів Андрій не співає гімн та не вдягає прапор України через те, що є членом релігійної організації «Свідків Єгови», учасники якої не беруть участі в патріотичних церемоніях, тому що вважають, що вони суперечать вченням Біблії. Калюжний попрощався з Олександрією. Півзахисник Олександрії Іван Калюжний залишить нинішній клуб, оскільки термін дії його контракту спливає в червні 2025 року. За інформацією джерела Миколи Титюка з Телеграму, 27-річний футболіст попрощався з містянами, проте поки що невідомо на 100%, де він продовжить кар'єру наступного сезону. Калюжний домовився про перехід до «Металіста» 1925, але харківський клуб не завоював путівку до елітного дивізіону. 29 травня та 1 червня відбудуться перехідні матчі між Київським «Лівим берегом» та командою першої ліги. Якщо «Металіст» 1925 не зможе здолати суперника і пробитися до прем'єр-ліги, то є ймовірність, що Калюжний не захоче виступати у другому за силою дивізіоні України. Син легенди закінчив грати за «Динамо» Ю-19. Півзахисник Роман Саленко, син відомого у минулому гравця киян Олега Саленка, розповів про те, що закінчив виступи за юнацьку команду Ю-19. «Для мене шлях до Ю-19 закінчився, але не закінчилася подальша футбольна кар'єра. Я продовжуватиму працювати, щоб втілювати свої мрії в життя та дарувати вболівальникам багато емоцій», – сказав Саленко. Саленко у сезоні 2024-25 років провів за першу команду «Динамо» 2 матчі, а також став чемпіоном у складі Ю-19. Українець розчарував клуб і може піти з Туреччини. 24-річний український нападник Данило Сікан може вже влітку залишити Трабзонспор. За інформацією турецьких ЗМІ, Сікан своєю грою розчарував керівництво Трабзонспора, яке чекало від нього кращих результатів. Такої ж думки дотримується і наставник клубу Фатіх Текке, який навіть замінив українця в недавньому матчі після першого тайму. Українцю дали час покращити свою гру на літніх зборах. Якщо у нього не вийде, то трансфер – питання часу. У цьому сезоні нападник провів за турецький клуб 17 матчів, забив 3 голи і зробив 1 асист. На трансфер зірки збірної України претендують 7 клубів із Європи. На півзахисника донецького «Шахтаря» Георгія Судакова претендують одразу 7 клубів з Європи, повідомляє журналіст Екрем Конор. Наполі має намір активізувати переговори щодо українського півзахисника Георгія Судакова після завершення трансферу Кевіна Де Брюйне. Ювентус, Борнмут, Вест Хем, Брентфорд, Порту та Бенфіку також пов'язують з українським гравцем, написав Конор у Твіттер. Раніше повідомлялося, що «Шахтар» встановив трансферну ціну на Судакова у розмірі 40 мільйонів євро. Головний тренер інгульця Кобін залишиться в команді на сезон 2025-26, повідомляє UA Football. 40-річний українець уже провів зустріч із президентом клубу з Петрового Олександром Поворознюком. Він поставив коучу завдання за рік повернутися в УПЛ. Також повідомляється, що «Рух» не розглядає Кобіна як заміну для Віталія Пономарьова, про що були чутки. Гравець збірної України перенесе операцію. Центральний півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк має проблеми зі стегном, пише «Та то таке». Наразі клуб 21-річного українця розглядає можливість проведення операції через хронічний дискомфорт, який потребує правильного відновлення в міжсезонний період. Медичні штаби Брентфорда та збірної України спілкуються між собою задля прийняття найкращого рішення для Єгора. У випадку, якщо Ярмолюк перенесе операцію, він пропустить молодіжне Євро-2025, яке пройде в Словаччині з 11 по 28 червня. Названо, які футболісти залишать Кривбас у літнє міжсезоння. Головний тренер Кривбасу Юрій Вернедуб залишив клуб.
пояснюючи своє рішення тим, що команда, з якої підуть багато гравців, більше не відповідає його амбіціям. У літнє міжсезоння Кривбас можуть залишити одразу 8 футболістів. Серед імовірних кандидатів на відхід Дмитро Хомчиновський, Андрій Кліщук, Максим Луньов, Андрій Понедєльник, Юрій Вакулко та Даніель Соса, а також Єгор Твердохліб. Найкращий бомбардир Кривбасу у сезоні 2024-25 років Єгор Твердохліб має кілька пропозицій як з України, так і з європейських клубів. Він схиляється до того, щоб продовжити кар'єру за кордоном, ймовірно, в одному з клубів Польщі, звідки надходила пропозиція для футболіста ще влітку 2024 року, коли він виступав за Минай. Михайло Мудрик повернеться на футбольне поле. 28 травня відбудеться фінальний матч Ліги конференцій між командами Бетіс, Іспанія і Челсі, Англія. Український футболіст Михайло Мудрик, який тимчасово відсторонений від футболу, прилетів у Вроцлав. За інформацією британського журналіста Бена Джейкобса, Михайло Мудрик може з'явитися на полі, але вже після матчу. Мудрик матиме право піднятися на п'єдестал пошани та отримати медаль після фіналу Ліги конференцій. На п'єдестал пошани можуть піднятися всі гравці, які грали в Лізі конференцій, і це право поширюється і на Михайла, навіть попри те, що його відсторонено від футболу. Челсі обмірковує, чи вручати Мудрику медаль на полі, чи в приватному порядку. Шановні глядачі, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал. Дякуємо за те, що з нами.